Скелі – символи зачарованого краю. Вітер, дощі та час тисячоліттями висікали камінь, оголюючи вулканічну породу гірського хребта Великий Діл. Наче списи, гряда скель стирчить, домінуючи на фоні осіннього лісу. З-поміж них найбільший, справжній велетень, смерковий камінь, заввишки майже як піраміда Хеопса. Висота смерекового камню біля 100 метрів, і цінний цей об'єкт для того, що тут зростають багато цінних, не казати, лишайників, мухів, а також гніздяться дикі птахи, і, в принципі, є такою окрасою, не казати, для Іршавщини. Площа геологічного заказника – зачарована долина, де концентруються скельні утворення – 150 гектарів. Буковий ліс, особливо у цю пору, додає місцині містичності. Золоте листя, осипаючись, ховає під собою кам'яні брили, розкидані навколо стрімчаків, відкриваючи види на скелі, звідки століттями і падає каміння. Це скелі вулканічного походження, які після вивітрювання і водної ерозії утворилися такі різні химерні образи цих скель. Кожна скеля має власну назву. Наразі одна зі скель найбільша наша і найбільш відома – це є смерековий камінь. Також ми маємо тронний камінь, розколотий камінь. Це справді таємниче місце. Про нього, хоч і знають, все ж значного туристичного потоку не спостерігається. Це, кажуть, великий плюс, адже дозволяє вберегти незайману природу від інвазії цивілізації. На території національного парку функціонує 6 екологопізнавальних маршрутів загальною протяжністю близько 40 кілометрів. Приходиться вести таку роз'яснювальну роботу. В першу чергу це поведінка в лісі з вогнем, поведінка відносно незасмічення території. І це повсякденна робота наших інспекторів. Скельний масив – справжня родзинка національного парку «Зачарований край». Побувавши тут, мандрівники обов'язково повертаються, аби обстежити стрімчаки та грути ретельніше і відчути дику енергію, яку тисячоліттями утримує в собі мовчазний, вічно холодний камінь.